Ми вже раді вітати наших гостей. Вони тут є у цій студії. Так, сьогодні в нас в гостях, нагадаємо, Юлія Литвиненко, стилістка, та Ксенія Смолій, візажистка. Але більше інформації ви про них зможете почути зараз. Юлія Литвиненко, стилістка. Закінчила інститут економіки та управління, отримала спеціальність правознавство. Працює стилісткою в модному журналі. Основні захоплення – мода та стиль. Крім цього, у вільний час любить готувати, читати книги та займатися спортом. Ксенія Смолій – за освітою візажистка та демонстраторка зачісок. Навчалася в Чернігівському вищому професійному училищі побутового обслуговування. Працює за професією. Любить свою роботу та проводити час з дітьми. Дівчата, доброго ранку, раді вітати в нашій студії. Доброго утра. Ну і будемо говорити, звісно, про мою улюблену тему, які, як я, як риба в воді, модні тренди одягу та мейку весна-літо 2019, каже та людина, яка вже 2 роки ходить у цій сорочці. Ну нічого, можливо, після сьогоднішнього ефіру щось у нас зміниться. Я впевнений, що пані Юлія і пані Ксенія зможуть нам щось цікаве і нового розповісти. Тож, перше запитання. Звідки взагалі ви зазвичай берете інформацію щодо того, що зараз є модним? Чи, можливо, ви самі, знаєте, надумали собі, а це буде модним, це не буде модним? Ну, сейчас интернет предоставляет очень большое количество информации. Каждый интересующийся найдет для себя то, что ему по вкусу, по стилю. Как бы я не исключение, тоже интернет. Смотрю показы с подиумов, читаю модные блоги, историки моды, как бы модные критики. Все это смотрю и читаю. Интернет – это главный кладезь всей информации. До речі, якщо ще хтось не зрозумів, що відбувається, от зараз Ксенія, як візажистка, ну як це правильно сказати, розмальовує, так чи ні? Ні, у нас зараз змінний макіяж, а я наношу макіяж на нашу модель Настю, тому ми зараз підготовили кожу, ми очистили, увлажнили тональний, легкий увлажняючий крем я нанесла, зараз буду наносити легкі румяна, зараз в моді, в 2019 році, персикові і розові румяна, тому зараз в моді естественність. Тому у нас на макіяж уходить хвилин 10, я думаю, кожна дівчина. Ну, может быть, и больше, конечно, но я думаю, что если дневной макияж, то он минут 10-15 должен уходить просто, чтобы украсить свою лицо. А є взагалі якийсь універсальний макіяж, який би підходив всім? Чи для кожної людини, для кожної особистості повинен бути якийсь різний макіяж? Ні, ну, звісно, для кожного чоловіка різний має бути макіяж. Немає. Універсального такого макіяжу, я думаю, що ні. Кожен вибирає собі, тобто, ну, як одежду, щоб комфортно теж було ходити точно з таким же макіяжем. А які от зараз тренди у нас є в макіяжі? А в макіяжі зараз естественність. Зараз дуже популярна блеск. Можно обычным блеском накрасить губки, подчеркнуть брови, легкий румянец. То есть сейчас очень модные и популярные, конечно, разные виды стрелок. Но это при дневном макияже не обязательно, можно на вечернем макияже поэкспериментировать. Поэтому так. А скажите, когда вы видите на улице какая-то девчина, так, идет вам на встречу, и она уже, ну, той блеск в ней, но он минулорічний, вы кажете фу, или нет? Ну нет, конечно, такого я не скажу, но посмотрю, сделаю. Себе акцент. Могу дати візиточку, було в мене такий случай. Могу дати візиточку, приходіть. Тоді я пропоную вам вже починати свою роботу, а ми все-таки продовжимо. Пані Юля, скажіть, що змінилося кардинально у порівнянні з минулим роком? Тому що вже в минулому році, нещодавно ми з вами зустрічалися, що змінилося? Ну, міняється сезон, це головне, і всі ткані, они становятся легче, потому что уже сезон весна-лето, хочется солнца, моря, красок, вот, легкости какой-то. И вот меняются ткани, и цвета, конечно, становятся более такими свежими, светлыми. Вот, оттенки десертов тоже. Вот. А если, например, сравнивать и с сезоном весна-лето 2018 и сезоном 2019, будут какие-то кардинальные изменения, возможно, будут какие-то новинки?
Чого нам очікувати? Ну, таких, щоб цвіта, да, міняються кожен рік, вибирають 12 цвітів основних, вот, і 4 дополнительних цвіта. Цвіта міняються, а то, що стосується вот таких трендів, то, ну, багато трендів довгоіграючих. Тобто кардинально щось вот совсем не змінилося, подробнее я вот можу розказати. Ну, я просто... Я могу сказать, что в макияже поменялся очень. Раньше были брови очень красивые, графичные, чтобы были линии четкие. Сейчас совсем поменялась мода. Это естественные, пушистые, объемные брови, зачесанные все наверх. То есть там нужна расчесочка, гель. То есть все естественно. Вот кардинально, что в 2018 году, что сейчас. То есть вот с бровями у нас, конечно, поменялся. Вы понимаете, я просто тут захожу, что такие же жіночі компанії, ми обговорюємо моду. Ну, я і моди, я ще завис на тому моменті, коли ви сказали, що зараз будуть що, актуальні кольори десерту. А які вони і бувають? І в мужської моді в тому числі. Так, що там з чоловічою модою, який, що буде популярно? Давайте так, який десерт зараз на мені? Він стильний? Давайте, він стильний? Артем, у нас стильний ведучий чи ні? Ну, принт, полоска, тренд вічний, і зараз він в темі, тому вполне, да, не вижу, що там знизу. Потім покажу. Вот. Ну, рубашка вполне себе соответствує. Вот. Бачиш, неважливо, що їй вже 2 роки, головне, що вона стильна. Да, но не цвета десерта совсем. Ну, а який то кольор? Цвет десерта ніжно-розовий, персиковий, какой-то вот мятный такой, вот. Вот эти вот цвета, такие пастельные немножко. Ну, я зрозумів. Для мене, знаєте, це колір все червоний, чорний, синій і все. Я ще не можу звикнути до того, що у мене є сорочка кольору айворі. Я запам'ятав це. А ви кажете про десертні, про якийсь там колір манго чи то що там було. Для мене все це дуже важко. Але ти не менш, давай, ти як дівчина, наступне запитання від тебе. Ну, ти як хлопець і хочеш цим зацікавитись, моє питання буде таким. Що буде модним для чоловіків? Для чоловіків. Можливо, з'являться якісь капелюшки. Можливо, буде модне якесь взуття, яке не було моди, наприклад, в минулому році. Кстати, головные уборы сейчас очень на пике популярности, и их очень много. Это вот и шляпы с полями, это и вязаные шапочки, это и бейсболки, то есть выбор велик. Але тим не менш, все це було вже й давно. Давно. Тож нічого не змінилося. Мода возвращается. Мода циклична, да. Я уже говорила и всегда говорю об этом, что она мода циркулирует, и каждый год что-то какие-то добавляются детали, может быть, фасоны немножко меняются, но в принципе уже все давно придумано. Тож нічого такого нового, чого раніше не було, вигадати, ну, дуже важко, так правильно. Ну, ви знаєте, зараз вот в мужской моді, в этом сезоні появился такой тренд. Я, конечно, с опаской к нему отношусь. Это ультракороткие шорты для мужчин. Я себе с трудом представляю мужчин разной комплекции, да, которые будут по городу у нас ходить, но в ультракоротких шортах вот подиумы практически каждый дизайнер вот показали это в своих коллекциях. От така мода мужська сьогодні. Ксенія, ми бачимо, що ви вже майже закінчили, чи вже закінчили. Да. Розкажіть нам, будь ласка, про макіяж. Это, как я повторюсь, уже легкий макияж. У нас матовые тени на подвижном веке, немножко мерцания под бровки, коррекция лица я не делала, просто Куда добавила мишку? Немножко румяна. А як модель зовут? Настя. Анастасія, ви можете подивитися на цю камеру, щоб ми все це і розповідали, і, звісно, бачили. І легкий мерцаючий блеск, це підчеркує просто форму губ і просто переливається красиво, нету чітких контурів. Простими словами, що вони зробили? Природний макіяж. От ти дивишся на Настю, ну, і так. Ти майже не можеш сказати, що вона нафарбована, чесно, але вона нафарбована. Чесно і відверто кажучи, ну, мені здається, що ви лише там помадою пройшлися і все на цьому. Вот, да. Это дневной. А всім таким макіяж буде підходити? Дневной, естественный макіяж, он подчеркивает все достоинства, подходит, я думаю, всім. А які помилки найчастіше роблять дівчата, роблячи макіяж? Ну, молодежь особо делает, я замечаю, они наносят тональное средство, которое не подходит под типу кожи или под цвету. То есть видно, что там грани не растушеваны. Ну, то есть это такое... Я думаю, что нужно подбирать по цвету типу и под цвет своей кожи, чтобы не было, что кожа самозагорелая, а шея у нас совсем другого цвета белого.
Ну, а від чого відштовхуєтеся ви, коли розумієте, який стиль зараз актуальний? Чи ви, можливо, побачите це на якійсь моделі, там, наприклад, Кім Кардашян, так, її мейк, і зрозумієте, що це все є модно? Це так, я розумію, правильно? Від якихось дуже відомих людей йде? Ну, в основному, девушки, которым нужно макияж, приходят, показывают, да, красивую какую-то картинку, модель, говорят, что вот я хочу вот такую стрелку, такой макияж, мне нравятся здесь губы, здесь, ну, показывают в основном картинку. А ви можете напряму сказати, наприклад, ну окей, ти хочеш макіяж, наприклад, як у Тіни Кароль, але вибач там, Аня, тобі він не буде личить, бувають такі ситуації. Але клієнт настоює на своєму, я хочу саме такий макіяж. Як вийти взагалі з такої ситуації, поясніть людині, що ну не буде тобі це пасувати? Ні, я говорю, ну чесно, я, якщо не підходить чоловіку такий там макіяж, такий макіяж, я говорю, що давай зробимо немножко по-другому, давай зробимо немножко губи не такого цвіта, а или ярче, или наоборот світлее, конечно, да. Тож, знаєте, хотілося б наостанок нашого спілкування, пані Юля, пані Ксенія, щоб ви ось на камеру розповіли дівчатам в двох словах, що, на що їм потрібно буде витрачати гроші, коли вони пойдуть шопінгом займатися. Давайте, ось на цю камеру. Значит, я хочу посоветовать девушкам, на что потратить деньги, то, что будет модно не только в этом сезоне, но и в последующих сезонах. Это брючный костюм, который вам пригодится в любой ситуации. Вот и в торжественных случаях, и можно использовать для повседневной жизни, потому что это брюки и жакет. Много составить массу, можно составить массу комплектов. И я бы посоветовала приобрести все-таки вот на весну платье в бельевом стиле, на тонких бретелях, шелковое. Это тоже очень красиво, женственно. И тоже можно обыграть по-разному, сделать или даже с косухой носите грубыми ботинками, а можно обыграть какими-то туфлями на шпильках, красивыми украшениями, и это будет выход вечерний. Якщо, по суті, чого ні в якому разі не можна купувати? Просто чого дівчатам треба унікати? Must have не купувати. Ну, я би, наверное, сказала, що брюки, юбки з низькою посадкою – це вот вообще не модно. Все стремиться к талии. Вот это вот. Не носить. Пані Ксенія, як фарбуватися дівчатам? Скоро випускні, ви розумієте, потрібно бути самими модними. Да. Тож. Я би хотіла посоветувати дівчатам любити себе такою, якою ви є. І який би ви макіяж не одягли на себе, це те ж саме, як одежда. А потрібно вибирати, несмотря на моду, на тренди. Тобто вона з кожним роком міняється, кому-то щось йде, кому-то щось ні. Тобто вибирати ну, те, що тобі ближче, тобі подобається. Тому все. Тобто, в принципі, неможливо, модно це чи не модно. Якщо тобі комфортно, якщо тобі подобається, то, в принципі, ти можеш. Якщо тобі комфортно з таким макіяжем, з такою одеждою, тобі в будь-якому випадку ти будеш себе почувати дуже добре, будеш собі подобатися і будеш, ну, тобто, головне – любити себе. Але, дівчата, обов'язково підбирайте тональну основу в тон своєї шкіри. Я повністю згоден. Ну бісить, ну просто бісить. Щоб не було апельсинок у нас. Я не знаю, про що ці дівчата говорять. Так, я дуже вдячний за те, що сьогодні ви були разом з нами, просвятили мене. Тепер я знаю, що я модна вікенд.